Президент Володимир Зеленський підписав перший указ. Він прийняв повноваження Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Документ оприлюднений на сайті глави держави. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський склав присягу і став шостим президентом України. Сьогодні Володимир Зеленський проведе зустрічі з головою Верховної Ради, його заступниками та лідерами депутатських фракцій для консультації щодо розпуску парламенту. Зустріч відбудеться о 10-й ранку. Нагадаю, під час інавгурації Зеленський зробив заяву про припинення повноважень депутатів і запропонував Кабінету міністрів піти у відставку.